Французький інженер, який доклав руку до будівництва численних мостів, віадуків, американської статуї Свободи і вежі, що належить до найвідоміших технічних споруд 19 століття, і названа на його честь Ейфелевою. Гюстав Ейфель народився 1832 року у Діжоні. Визначальний вплив на становлення інженерного генія мав його дядько, власник великого хімічного заводу поблизу Діжона, автор методу перегонки оцту і один з дядькових друзів – хімік. Вони навчили Ейфеля всьому – від хімії та гірничої справи до богослов'я і філософії. У 1855 році хлопець закінчив Паризьку школу мистецтв і ремесел. Того ж року французька столиця вперше приймала всесвітню виставку. Пройде кілька десятиліть, і з цієї ж нагоди Ейфель подарує парижанам і світу свою славнозвісну вежу. Його кар'єра як конструктора почалася з будівництва залізничного мосту Марії Пії через річку Дору в Португалії та ще одного такого в Бордо, де він застосував власний метод пневматичної установки основи. Також інженер втілив у життя проект залізничного вокзалу в Угорщині, купола обсерваторії в Ніці та геніальної конструкції статуї Свободи. Кульмінацією в 1889 році стала Ейфелева вежа. Тепер нікого особливо не дивує її 300-метрова висота. Однак, коли майже 130 років тому напередодні Всесвітньої виставки в Парижі інженер-мостовик Гюстав Ейфель запропонував побудувати за своїм проектом висотну вежу як символ технічного прогресу, багатьом це здалося божевільною витівкою. Вона була зібрана з 12 тисяч окремих металевих частин, докупи їх скріплювали 2,5 мільйони заклепок. На різній висоті було облаштовано 3 майданчики, на нижньому розташувалися 2 ресторани. Інші призначалися для огляду міста. Навіть тоді, коли будівництво було завершено і на верхній майданчик піднялися перші відвідувачі, вежу продовжували вважати тимчасовим атракціоном, який буде розібраний після закінчення Всесвітньої виставки. Однак з розвитком техніки вона стала виконувати різні практичні функції. Спочатку перетворилася на маяк для літаків, потім на радіо, а згодом і телевежу. Якось через багато років після закінчення будівництва Ейфель з деякою гіркотою говорив: «Людям здається, що це моя єдина робота, і я навіть деколи відчуваю до вежі ревнощі. Адже не тільки їй я присвятив своє життя. І справді, вежа затьмарила всі інші роботи Ейфеля». Подарована французами Сполученим Штатам статуя Свободи, до створення якої долучився Ейфель, за тодішнього стану техніки була також надскладним завданням. Потрібно було створити легку і жорстку конструкцію, яка б надійно тримала високо підняту руку статуї з факелом і протистояла б сильним вітрам з океану. Обидва символи країн, і вежа, і статуя Свободи, височують і досі. Ейфель взяв участь у ще одному проєкті міжнародного масштабу – будівництві Панамського каналу. Проте, коли компанія розорилася, вкладники почали вимагати суду над винними. І на лаву підсудних потрапили не злодії-шахраї, а інженери. Серед них був і Ейфель. Тільки слава будівельника і репутація чесної людини допомогли йому зберегти добре ім'я. Після виходу на пенсію і скандалу в Панамі Ейфель присвятив останні 30 років життя плідній кар'єрі вченого. Перш за все, він почав знаходити практичне застосування для вежі. Він використовував її для метеорологічних спостережень. І перш за все, як гігантську антену для нової науки про радіомовлення. В останні роки життя він майже зовсім залишив конструкторську роботу. Багато часу проводив на верхівці своєї вежі. Численні туристи, які милувалися Парижем з висоти пташиного лету і не здогадувалися, що маленький похилий чоловічок, котрий годинами стоїть біля балюстради, і є творцем цієї геніальної споруди. У вежі зберігалася кімнатка Ейфеля. Двері до неї зачинені, відколи він востаннє піднявся на верхівку свого творіння. Гюстав Ейфель помер 27 грудня 1923-го. Йому був 91 рік. У Парижі зберігається всі 5 тисяч аркушів креслень, за якими була побудована Ейфелева вежа. Якби знадобилося, в будь-який момент можна спорудити її близнючку. Креслення досі вважається взірцем інженерної думки. Але це буде вже зовсім інша історія.